Святий Іван Клімакс. Святий Іван Клімакс нарощує полум'я газових плит, плечі святого Івана Клімакса вкриває фарбований оксамит. І нігті святого стягнені лаком, а пальці обвиті свинцем. І тепла косметика, ніби злива, зволожує йому лице. Ти маєш для нього вчорашній хліб, котрий лежить, мов сніг. Він міг би до тебе врешті прийти, якби він і справді міг. Але його шлях не має кінця, а карти його старі. Тільки серце, мов рибний міхур, трима його на горі. І він обійде колючий сад, зітканий із ворсинок. Він скаже тобі, що кожну дорогу насправді різнить лише кількість зупинок, що без тебе навіть віконне скло ріжеться відданіше і тупіше, адже самотність не в тім, що ти не отримуєш пошту, а в тім, що ти й сам нікому не пишеш. Тому ти часто бачиш в сні ранкове провалля дверей, з яких вибігає маленька дівчинка і дивиться вздовж алей, і легко йде, відвівши очі від світла і висоти, навіть не маючи віри у те, що треба кудись йти. Сан-Жуан Кліматері. Сан-Жуан Кліматері планта з поксан фогонс де газ. Les espalles de Sant Joan Climateri porten vellut pintat. I les ungles de Sant Joan comprimides amb vernís i dits envoltats de plom i calents cosmètics com un xàtec mulen la seva cara. Tu tens el pa d'ahir per a ell que geu com neu. Al cap i a la fi ell t'hauria visitat si realment hagués pogut. Però el seu camí no té final i els seus mapes són obsolets. Només el cor que, com bufeta natatòria, el deixa surar. I ell ronda pel jardí espinós, teixit de borissol, i ell et dirà que tots els camins es distingueixen per la quantitat de parades, que sense tu fins i tot el vidre es talla més leal i rom. La solitud no rau en el fet que no rebis cartes, sinó que no l'he escrit a ningú. Per això sovint veus el precipici matinal de la porta insomnis, des d'on surt una nena i mira tot al llarg del passeig i va lleugera sense fer cas ni de la llum ni de l'alçada, fins i tot sense creure que s'ha d'anar enlloc.